Дивимось, перший рій, звісно, що він не мій, мої вулики там знаходяться, і то пакети, а це отакий рій сидить, бачите, тут напроти у мене ловушка стоїть, так і в ній теж літають бджоли. Або два роя летіли, один сюди зайшов, видно вам, бджоли літають. Або ж це вони не долетіли дерево. Ну, зараз ми їм поставимо другу ловушку, хай заходять. Зайшов з цієї сторони, бачите, поставив і двіжняк пішов. Почали заходити. От якщо б матка, якби матка зайшла, або побачить її. Головне, знайшли тут сухе яблуко. На ньому привилися. Рой великий. Рій великий, бачите який. Я думав з тієї сторони тільки, а він з цієї сторони. Отак, бачите. Руками беру. О, тут шар добрячий. Зараз вони як розберуться, що їм робити. Чого вони в ту ловушку? Я ж кажу, або два роя вийшло. 5 метрів і не зайшли. От такий рояка. Добренький. Мабуть, первачок вийшов. Все ж вони, мабуть, повинні були сюди зайти. А чому вони сіли там, не можу зрозуміти. Ну, розвідка, бачите, працює. А що їм помішало? Не знаю. Пішло. Пішов двіжняк. Бачите, бджоли засуетилися. І пішли в льоток. Льоток, звісно, маленький. Довго будуть заходити. Ну нічого, у них ніч впереді. Бігом, бігом заходять, бачите, як по клубу, по цьому пішло, двіжняк пішов який. Всі спускаються. От би матку не знайти. Ну нічого. Хай заходять. Як бачите, потихеньку заходять, але рій дуже великий і, мабуть, він не пішов у ту ловушку, тому що всього 5 рамок. Я вважаю, що вони і сюди не зайдуть. Бачите, який рій. Дерево ось, а тут, дивіться, товщина десь 6-7 сантиметрів тільки з цієї сторони. Я вважаю, що вони не зайдуть всі. Ну, сьогодні вже не буде, вже вечір, 8 годин вечора. За ніч, я думаю, позаходять. Завтра вже приїду, подивлюся. Там їсти є, що я їм положив. А в тій ловушці, що напроти, там бджоли літають, ну, мабуть, ці ж бджоли і літають. А чого не сіли туди? У матки, може, духу не хватило. Але коли я ту роївню поставив, на другий день уже бджоли там літали. Сьогодні приїхав, навіть чуть-чуть і засмутився, що бджіл нема. Думаю, розвідка знову працює ще так довго. А вони напроти дерева. Ось, видно, вон на тому дереві напроти ловушка стоїть. Така ж сама. Ідуть, ідуть, потихеньку ідуть, але не можуть всі зайти швидко. Тому що там отвір всього 12 мм. Ось так, на сухих яблуках сіли.
тримаються. Ну, дай Бог. Це дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні, героям слава. До побачення.